Підбиваємо інформаційні підсумки четверга. В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкаже журналісти нашого телеканалу, дивіться далі. Обшуки та звинувачення, резонансні події, засідали, сесійні рішення, нечищені дороги, як проїхати. Чого чекати від погоди, прогнози синоптиків, підготовка насіння, ліс та горіхи. Гастрономічна акція, тиждень угорських страв. Обшуки в Ужгородській міській раді, звинувачення у хабарництві посадовців, а також кришування наркопритону мукачівськими поліцейськими. Обговорення резонансних подій на Закарпатті не вщухають. Більше про висунуті звинувачення дивіться у сюжеті. Скандали зі землею в Ужгороді, зокрема, і розподіл під забудови, де можна і не можна – проблема не одного дня, а точніше, і не одного року. Чи не на кожній сесії у порядку денному – земельні питання, попри відсутність інвентаризації землі. Депутати їх затверджують більшістю компромісно, мовчки, без усяких скандалів. Хоча можуть посваритися і під час розгляду технічних зауважень. Та все ж таки, іноді таємне стає явним. Прокуратурою області Закарпатської, слідством нашим, спільно з працівниками відділу по боротьбі з корупцією Служби безпеки України в Закарпатській області в результаті кількомісячної роботи викрито групу осіб, серед яких входять також з числа яких входять і посадовці Ужгородської міської ради. Значить, за фактами вимагання неправомірної винагороди, в тому числі і за сприяння в прийнятті відповідних рішень на сесії Ужгородської міської ради по так званих земельних питаннях. Майже до вечора 25 січня у міській раді Ужгорода тривали обшуки. Працювали працівники СБУ із Закарпаття, навіть з Києва, прокуратури. Уже увечері стали відомі деякі подробиці слідства. А саме хабар вимагав нібито Іштван Цап, перший заступник Ужгородського міського голови. А зловили посередника, який отримав уже другу частину хабара. Попросили хабар за сприяння якраз таки у прийнятті відповідних рішень на сесії земельних питаннях. Подробиці слідства наразі правоохоронці не розголошують. Відомо, що подібні схеми проходили у міській раді не вперше. Співробітники Служби безпеки України спільно з прокуратурою викрили посадовців Ужгородської міської ради, які вимагали систематично гроші з приватних підприємців за так зване вирішення земельних питань. Правоохоронці встановили, що чиновники через посередника запропонували бізнесмену за 45 тисяч гривень посприяти в купівлі земельної ділянки. А раніше цей підприємець орендував цю землю і мав намір викупити її за ринковою вартістю. А ось те саме кафе, де, судячи з фото, проходило затримання посередника. Удале розміщення прямо навпроти міськради та неподалік ОСБУ Закарпатті. Депутати тут нерідко засідають за філіжанкою кави. Мер Андрієв ситуацію не коментує. Точніше каже, уже нічого не знає. А от сам Іштван Цап перебуває у відрядженні у Києві. Однак уже зранку на офісній сторінці у Фейсбук із приводу ситуації з'являється коментар генпрокурора Юрія Луценка, який повідомляє, Цап подався у біга. Облпрокуратура та управління КСБУ зафіксувало на вимаганні хабаря першого заступника мера Ужгорода Цапа, який вимагав у підприємця 40 тисяч гривень за дозвіл приватизації землі. Посередник, визначений хабарником, сьогодні затриманий при отриманні другого траншу хабаря. Громадянин Цап перебував у цей час в Києві і, дізнавшись про це, подався в біга. Рекомендую йому негайно прибути в прокуратуру з повинною. Можна навіть укласти угоду зі слідством, якщо вказати, кому йшли гроші нагору. За словами прес-секретаря обласної прокуратури, є підозри, що Іштван Цап переховується в Угорщині, про що уже повідомили як на кордонах, так і представникам угорської сторони. Ну, вже зранку з'являється у соцмережі і сам, буцімто, винуватець земельного скандалу. Постить фото і зустрічі з партнерами з Житомиру і запевняє, нікуди не тікав. Працюємо з нашими житомирськими партнерами по цілому ряду питань. Встановлення в Ужгороді сучасних зупинок, впровадження електронного квитка, придбання багатофункціональної прибиральної техніки. Чую, в Ужгороді вирують пристрасті. Публічно повідомляю те, що розкажу всім бажаючих з правоохоронних органів. Ніяких грошей не брав. Жодних сенсацій. В Києві на нечищеному тротуарі і там таки є, впав телефон. Деякий час зв'язок ускладнений через це. Без сенсацій. Про учасників скандалу, окрім публікації Іштвана Цапа, наразі немає ніякої офіційної інформації. Не повідомляють правоохоронці ім'я чоловіка, що був посередником. Хоча є припущення, що особа таки наближена до комунальної сфери міста.
Я від колег, спілкуючись з колегами, також чув їхню думку, що от вони бачили цю людину, що ця людина брала участь там в організації якихось фестивалів, заходів. Повернеться Іштван Цап з відрядження чи ні, та й чи винен він, покаже час та розкаже слідство. А тим часом депутати Ужгородської міськради зібралися на сесії, де знову ж таки не виключенням стали земельні питання. Ужгородські депутати під час сесії зняли з обговорення проект рішення, пов'язаний з хабарництвом. Всього на порядок денний винесли 46 питань. Тож, які рішення приймали міські обранці, дивіться в сюжеті. 26 січня ужгородські депутати, як ні в чому не бувало, зібрались на чергове засідання сесії. За 28 порядок денний прийнято. Переходимо до розгляду. Зі складу виконкому вивели Романа Стефанишина у зв'язку з призначенням його на посаду начальника головного управління Національної поліції Закарпаття. Замість нього ввели начальника Ужгородського відділу поліції Володимира Оленця. Далі депутати заслухали звіт секретаря ради. Протягом звітного періоду до мене як секретаря ради надійшло 14 звернень від мешканців міста особисто, 15 за дорученням міського голови. Протягом звітного періоду взяла участь у 33 засіданнях виконкому. Прошу взяти. Схвалили програму розвитку земельних відносин, на фінансування в якої у 2017 році передбачено більше 2 мільйонів гривень. Затвердили і комплексну програму відновлення історичного центру міста з попереднім бюджетом 70 мільйонів. Про вчорашню ситуацію, пов'язану із хабарем, за участі нібито Іштвана Цапа ні слова. Навіть з вимаганням роз'яснення ситуації від жителів, які прийшли на засідання. В зв'язку з ситуацією сьогоднішньою, яка сталася стосовно пана заступника Цапа, я думаю, рекомендую вам зняти всі земельні питання, так як ми не знаємо, котре з цих питань можливо проплачено і буду голосувати сьогодні на сесії. Я вас рекомендую вам зняти всі земельні питання. Попри вчорашні обшуки в міській раді, пов'язані з систематичними поборами за вирішення земельних питань, про які заявили в Службі безпеки України, з порядку денного питання землі не виключили. Хоча такі пропозиції від депутатів і звучали. Всі розуміють і чують, що тут навколо висувають літки. Для того, щоб зняти напругу, я просто пропоную зняти і поставити на слідчу сесію. Це не проблема, я думаю. Не так багато питань, нічого не станеться, якщо їх розглянути пізніше. Моя позиція, що земельні питання таким чином, як воно розглядається, не можуть розглядатися. І такий механізм, який в міській раді існує по виділенню землі, вже мав бути припинений і зупинений давним-давно. Якщо не звернули увагу на громадську думку, на думку окремих депутатів і включилися правоохоронці, можливо, на їх позицію хтось звернув увагу. Переважна більшість депутатів проголосували за, хоч були й такі, що утримались від голосування. Сьогодні було розглянуто більше 10 питань, але в кожному з питань є свої підпункти, тобто там їх було досить багато. Ми не будемо голосувати за земельні питання до того часу, поки не проведено інвентаризація земельних ділянок в місті Ужгороді, про яку дуже так багато нам говорили. Після завершення сесії мер міста вийшов до преси і розповів, що йому відомо про вчорашні обшуки, далі пряма мова. Все, що мені відомо, це відомо з вчорашньої прес-конференції в обласній прокуратурі та з сторінки Фейсбук генерального прокурора. Хто це за людина, я не можу вам сказати, я не знаю, що це за людина, про що ви зараз говорите. І про суму грошей, відповідно, так само? Мені невідомо. Все, що мені відомо, це з засобів масової інформації. Я знаю, що був проведений обшук у будинку заступника Іштвана Юльовича Цапа в службовому кабінеті. І просто ця група працювала у кабінеті мого помічника. Це не був там обшук, просто ця група там працювала з документами. Все, що я можу сказати, це все, що прозвучало, знову ж таки, з засобах масової інформації, з офіційних коментарів правоохоронних органів. Більше я з цього приводу не маю що сказати. Напевне, ведуться певні слідчі дії, є процедура, є таємниця слідства. Мені більш детальної інформації невідомо, і в мене її немає зараз. Відповіді голови звучали, як у народному прислів'ї «Моя хата з краю, нічого не знаю». Іштван Цап зараз нібито у відрядженні в Києві, зазначив міський голова. Каже, зі вчорашнього дня з ним не розмовляв. Самого Андрієва, з його слів, наразі не допитували, однак це питання часу. Також міський голова додав, земельне питання, через яке розпочалося слідство, з порядку денного виключили. На сьогоднішній сесії одне земельне питання. Воно стосується цієї справи, вчорашній сесії? Так, воно стосується цієї справи, тому це питання було сьогодні знято з розгляду. Це там, здається, є заправка і є автомийка. Вам рекомендували правоохоронці зняти це питання? Так. Чоловіка-посередника Андріїв каже, не знає, як і власне по загальному все по ситуації. Наразі і не знає, яка доля чекає на Іштвана Цапа по поверненні в Ужгород. У Мукачеві поліцейських затримали за кришування наркопритулку. Група, до складу якої входили працівники Мукачевського відділу поліції, займалася збутом наркотичних засобів та кришуванням наркопритулку.
Разом з тим, для створення видимості боротьби з наркозлочинністю працівники поліції фальсифікували факти скоєння злочинів, пов'язаних з обігом наркотиків та їх уявне розкриття. За попередніми даними, щоденно через вказаний наркопритон проходило десятки осіб, яким збувалися наркотики, повідомили у прес-службі прокуратури Закарпаття. Вчора відбулося резонансне затримання. Працівниками прокуратури Закарпатської області було затримано кілька працівників поліції, Мукачівського відділу поліції, які, як нами встановлено, займалися як кришуванням наркопритону, так і збували наркотичні речовини людям. Також ці працівники поліції для того, щоб створити видимість ними успішної роботи, вони підробляли документи, нібито розкривали кримінальні справи, але насправді схиляли людей, якими самим цим людям збували наркотичні засоби, схиляли їх до самообмовляння в тому, що вони вчиняли злочини, пов'язані з наркотиками, і успішно нібито їх розкривали. Нам стало відомо, що за певною інформацією через цей наркопритон щодня проходили десятки осіб, які там отримували наркотичні засоби і вживали їх. Підпалили авто. Загорання Рено на подвір'ї будинку власника в Мукачеві кваліфікували як підпал. Близько 5 ранку до поліції надійшло повідомлення від 47-річного жителя міста про те, що горить його автомобіль. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Встановили, що горів автомобіль Renault Fluence 2013 року випуску, який стояв у дворі будинку власника. Вогонь повністю знищив авто. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження. Ворка намагалася потрапити в Україну, підкупивши за 1000 гривень прикордонника на Закарпатті. Громадянка країни-сусідки на контрольно-пропускному пункті пред'явила паспортний документ, у якому знаходились кошти у розмірі 1000 гривень. Таким чином жінка намагалася безперешкодно потрапити до України. Як виявилось, вона перебуває на обліку осіб, яким заборонений в'їзд в Україну. На кордоні з Угорщиною відкрили перший спільний контактний пункт «Сагоні». В офіційній церемонії взяли участь голова Державної прикордонної служби України Віктор Назаренко та заступник начальника поліції, головний директор охорони правопорядку Угорщини Жолт Халмоші. Керівництво областей по обидва боки кордону – представники правоохоронних та державних органів обох сторін. Заступник начальника поліції Угорщини Жолт Халмоші зауважив, що відкритий спільний контактний пункт сприяє і прискорює роботу органів, які борються зі злочинністю, і забезпечує взаємодію та співпрацю правоохоронних органів обох країн протягом 24 годин. Серед основних завдань, які виконуватиме центр – підтримання інформаційної взаємодії та обмін повідомленнями між прикордонниками обох країн, а також забезпечення скоординованості дій під час проведення спільних заходів з охорони українсько-угорської ділянки кордону та протидії протиправній діяльності. Відкритий на Закарпатті на кордоні з Угорщиною спільний контактний пункт «Сагоні» вже дав перші позитивні результати з охорони спільної ділянки державного кордону. Лише за добу роботи, завдяки оперативному обміну інформацією, між прикордонниками України та Угорщини затримали нелегальних мігрантів з Марокко. Вони намагалися пробратися через кордон та потрапити до країн Євросоюзу. Перечин та Іршава вже невдовзі стануть центрами об'єднаних територіальних громад. Днями ЦВК призначила вибори, які мають відбутись 30 квітня. Тож на Закарпатті утворяться ще дві спроможні громади. Втім, наш край досі пасе задніх із втілення реформи децентралізації. Аби допомогти органам місцевого самоврядування краще зрозуміти, як працює ця реформа, експерти провели тренінг в обласному центрі. Мої колеги продовжать. За підтримки Європейського Союзу в Україні активно впроваджується в життя проект під назвою «ЮЛІД», мета якого – розширення прав і можливостей на місцевому рівні. Іншими словами, програма покликана розвивати реформу децентралізації, а саме – сприяти створенню добровільних об'єднань територіальних громад. Сьогодні ми проводимо перший захід за сприяння програми «ЮЛІД», яка є фактично бенефіціаром разом з Міністерством регіонального розвитку і на теренах Закарпаття, на теренах України
буде найближчі 3 роки впроваджувати дану реформу. Тренінг зібрав під одним дахом представників органів місцевого самоврядування з різних районів Закарпаття. Під час заходу лектори представили присутнім перспективи економічного розвитку громад в умовах децентралізації. В першу чергу її вбачають не у коштах, які виділятимуться із державного бюджету, а саме в можливостях транскордонного співробітництва, що в умовах географічного розташування Закарпаття є пріоритетним напрямком. Він дуже важливий саме з точки зору навчання керівництва сільських рад, селищних, міських, тому, як потрібно правильно написати проекти. Зараз аспект поставлений на транскордонне співробітництво, тому що Закарпаття має багато можливостей виконання саме проєктів транскордонного співробітництва. Серед учасників тренінгу були й такі, які вже готові розпочати добровільне об'єднання територіальних громад. Зокрема, цього прагне громада Холмківської сільської ради та інших наближених населених пунктів Ужгородщини. Необхідні документи вже зібрані та днями будуть направлені до облдержадміністрації, каже заступник сільського голови Холмківської сільради. Цю ініціативу ми розіслали сільським головам. І на сьогоднішній день, щоб розказати всю процедуру, ми об'єднуємося Сторожницька сільська рада, це село Сторожниця, Тарновецька сільська рада, це село Тарнівці, Шишлівці, Ботфала, Холмківська сільська рада, село Минай-Розівка, Концево, Холмок, з центром в селі Холмок. Про те, що децентралізація в області нарешті таки зрушила з місця, свідчить останні новини, оголошені на тренінгу. А саме призначення виборів до 2 нових територіальних громад із центрами в Перечині та Іршаві. Вони мають відбутися, згідно з рішенням ЦВК, 30 квітня. Цього року ціни на залізничне сполучення дещо зростуть. 1 квітня квитки на «Укрзалізниці» подорожчують на 10%. Протягом року ціни будуть підніматись у кілька етапів, йдеться у проєкті відповідного наказу Міністерства інфраструктури. З 1 жовтня планують вдруге підняти ціни на квитки на 10%. Подорожчують пасажирські перевезення, вартість багажу на маршрутах внутрішнього сполучення. Не подорожчують квитки першого класу на поїзди «Інтерсіті». Всього до кінця року у порівнянні з минулорічними тарифами подорожчують квитки на 21%. На Україні суттєво подорожчують послуги мобільного зв'язку. Вже з лютого піднімуться ціни на тарифи. Оператори пояснюються тим, що зросла собівартість послуг. Зростання ціни буде в середньому від 15 до 25 гривень на місяць. Також зростуть ціни і за користування мобільним інтернетом. За минулу добу рятувальники звільнили зі снігових заметів 4 автомобілі та евакуювали 5 людей. Про це повідомили у ДСНС Закарпаття. Загалом з початку негоди 4 січня в Закарпатті у снігову паску потрапило 406 авто. Нагадаємо, що на дорогах області зберігається ожеледиця. Також на Закарпатті спостерігається другий помірний рівень лавинної небезпеки. Водіїв закликають бути вкрай обережними, попри те, що проїзд на перевалах вільний, аварійні ситуації виникають. Рятувальники працюють в черговому режимі. Цілодобово готові надавати допомогу водіям, які не впораються з керуванням чи забуксують в горах. На Закарпатті ввечері середи відшукали лижника, який заблукав на Драгобраті. Рятувальники Ясінянського гірського пошукового рятувального відділення відшукали заблукалого туриста з міста Кременчук Полтавської області. Чоловік під час катання на лижах в районі полонини Драгобрат втратив орієнтир та заблукав. Розділившись на 2 групи, рятувальники обстежували гірські вершини і знайшли заблукалого в районі гори Крачунязка та супроводили його до турбази, де чоловік зупинився. Медичної допомоги лижник не потребував. Майже у кожному районі області водії скаржаться на нечищені дороги. Цього разу наша знімальна група побувала у Сваляві, тож у якому стані автошляхи там – дивіться у сюжеті. Їздити автівкою по цій вулиці надскладно, а от проходити взагалі немає слів. Жителі скаржаться, якщо центральна дорога ще більш-менш розчищена, то вуличками рухатися просто неможливо. Та як не складно травмуватися? Та видите, яка то дорога? То треба наладити. Уже скільки людей ще побило, ноги поламали. Ми лед. Взагалі ходити не можна ні дітям, ні старшим, ні нікому не можна. А машини взагалі не знаю, як ходять.
Така ситуація переважно у вуличках. Центральні дороги розчистили, правда, не всюди. Однак місцевих жителів це не заспокоює. Ходити все одно складно. Автомобілі не рятують навіть зимові шини, їх все одно заносить. А на поворотах водіям взагалі важко виїхати, автівки буксують і дрейфують. Останні декілька років зима не була щедра ані на сніг, ані на морози. Однак цьогоріч, складається враження, вона вирішила надолужити згаяне. І як результат, сильні і тривалі снігопади по всій області і рекордні мінуси на термометрах. Погодні сюрпризи цієї зими, як свідчать синоптики, ще не завершилися. Тож, які ще сюрпризи підготувала природа, з'ясовували наші журналісти. Цьогоріч, як і обіцяли синоптики, ще всередині осені зима видалась не просто суворою, а лютою. Для пересвідчення варто лише глянути на термометри. Середня температура за січень – мінус 10 градусів за Цельсієм. Такі суворі зими, кажуть синоптики, бувають раз на 32 роки і апелюють до історії. У 1985, 1953 та 1921 роки. З останніх 20 зим 17 були відносно теплими. Середня температура коливалася в межах плюс 2 градусів за Цельсієм. Жителі краю з нетерпінням очікують підняття температури, адже незвичні морози вже відобразилися на гаманці закарпатців. Колосальні витрати як на ліки, так і для оплати рахунків за опалення. Чи варто сподіватися закарпатцям принаймні на мінімальну плюсову температуру найближчим часом? З цим питанням ми звернулися до гідрометцентру. Практично до кінця січня морозно-суха погода. Опадів ми не очікуємо. Тобто без опадів або без істотних опадів. Поки що мороз триває, зберігається досить висока температура, низька, точніше, низька температура. Пік морозів ми очікуємо 27-28 січня. Так що ну, в Ужгороді порядка 14-16 морозу вночі, а в день десь 1-2 морозу. А в горах вночі, можливо, до 19 морозу. До слова, найнижча зафіксована температура за цей місяць на Закарпатті спостерігалася 19-20 січня. Мінус 19 на рівнині і мінус 23 в горах. Після 30 січня очікується невелике підняття температури і мокрий сніг. Однак в лютому знову температура знизиться. За прогнозами синоптиків, зима буде затяжною і захопить велику частину березня. Тож, хто сподівався на ранню весну, цьогоріч, каже гідрометцентр, не судилося. Хоч на дворі ще зима, та лісівники не сидять без діла. У Тячівському лісгоспі цьогоріч, окрім традиційних лісоутворювальних порід, планують висадити в лісових масивах і горіхи. Більше про плани майстрів лісу дивіться у сюжеті. На території новоствореного цьогоріч Тячівського лісгоспу планують відтворити лісомасив на площі 24 гектари. Для цього ще з осені працівники лісової охорони заготували 114 кілограмів насіння. Ну, у нас в основні породи лісоутворюючі – це бук, ялина, дуб. Трошки садимо явора, мішуємо. Окрім того, цьогоріч передбачається інновація. На площі у 1,5 гектара лісівники висадять грецький горіх. Плантація розташується на території Тернівського лісгоспу. На Ресниці дуже великий базар є. І бачу, що сильно багато людей приходить і скуповує від місцевого населення горіхи. А це як ще одна альтернатива заробітку для лісгоспу, щоб менше вирубувати насаджень, і шукаємо альтернативні шляхи для поповнення бюджету лісгоспу. Якщо експеримент вдасться, площі під горіхи збільшать. Крім того, до цієї роботи планують залучити учнів шкільних лісництв і вихованців спортивних секцій. За словами голови Тячівського лісгоспу, саджанці горіха планують закупити в Україні. Це і дешевше, та й до наших природних умов вони краще адаптовані. У лісівника на Рахівщині вилучили незареєстровану гвинтівку, з якою він прийшов на роботу. Рахівські правоохоронці отримали інформацію про те, що житель селища Ясіня, який працює майстром лісу в Лопушанському лісництві, має незареєстровану зброю. 25-річний житель селища прийшов на роботу з малокаліберною гвинтівкою. Поліцейські виявили в приміщенні малокаліберку та 7 патронів до неї. Від дачі пояснень власник зброї відмовився. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження. Закарпатців чекає ще одна гастрономічна акція. У Берегові наприкінці лютого планують провести тиждень угорських страв.
Участь вже зголосилася взяти 13 ресторанів області. Гостям пропонують не тільки поласувати смачними стравами, а й отримати цінні призи. Щоб залучити побільше туристів та показати потенціал Закарпаття, Угорська туристична рада уже вп'яте проведе гастрономічну акцію. Цілий тиждень гостей та місцевих будуть частувати угорськими стравами. За цей період відвідувачам пропонують 25% знижки на всі страви, окрім четверга. У так званий жирний четвер знижка сягне цілих 50%. Для відвідувачів передбачили і лотерею з цінними призами. В кожному ресторані, хто відкриває меню, що після того, як вони гості в ресторані отримали чек, і вони занесуть до нас, до туристичної ради, тоді ми будемо розіграш лотерей робити. Тоді робили таке, тобто різні призи. Наприклад, вечеря в такому ресторані на 2 особи, відпочинок в Карпатах на 4 осіб в літній період. Свої страви відвідувачам будуть представляти 13 ресторанів Закарпаття. До них також приєдналися кондитерські заклади, винні погреби та сільські садиби. А поза як акцію організовують, коли туристів не так багато, то розраховано у першу чергу, щоб мотивувати місцеве населення. Запрошуємо таких, у кого, наприклад, ювілей. Ювілей, день народження може бути в цей період, може бути ювілей одруження такого характеру, тобто можуть використати такі акції. Наступним кроком у популяризації області як туристично привабливого краю буде поїздка Угорської туристичної ради до Будапешта. Там будемо проводити такі програми, що будемо показати, що ми тут в Закарпатті маємо, і будемо туристи приглашати в Закарпатті. Подати заявку на участь у тижні угорських страв на Закарпатті заклади ще мають можливість до 15 лютого, адже акція стартує з 27 лютого і триватиме по 5 березня. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Навчання не для всіх, без автобуса. Карантин триває, школи поки закриті, дороги між селами – екстрим режим. На цьому ставимо крапку. Дякую за увагу, бережіть себе та своїх рідних. Побачимось на цьому ж каналі.